Доброго дня, в ефірі ЮА «Буковина новини», у студії з вами Максим Калінчук. 300 тисяч гривень матеріальної допомоги виділили для людей, чиї домогосподарства постраждали через град у Сторожинці. За це вчора проголосували депутати Сторожинецької міської ради. З цієї суми по 1 000 гривень компенсації отримують люди, які зазнали збитків під час серпневої негоди. Про це нам сказав заступник Сторожинецького міського голови Петро Брижак. Ми першим траншем було прийнято рішення, ми виділили 1 100 000 гривень. Ну, в зв'язку з тим, що заявників було набагато більше, прийнято було рішення додатково ще 300 тисяч виділити. Нагадаємо, 13 серпня град пошкодив понад 250 тисяч квадратних метрів дахів приватних домогосподарств та дахи 5 об'єктів соціальної сфери. Збитки складають понад 100 мільйонів гривень. У Веренчанській школі припинили будівництво нових корпусів. Зараз усі учні не вміщаються в основному корпусі. Тому треті та четверті класи навчаються у другу зміну. Вся початкова школа розміщена у невеличкому приміщенні, кабінети якого, за словами директора Юрія Кривака, не відповідають нормам. Детальніше дивіться далі. У Валентина та Михайла уроки у Веренчанській школі розпочинаються о 12:30. Вони разом з однокласниками навчаються у другу зміну. У мене 5 років. Я йду пів-п'ятої. Я хочу, щоб нам добудували школу, щоб у нас було більше місця у класі. В основному корпусі навчаються учні старших класів, учні початкових у приміщенні біля нього. Учителька 4-го Б класу Світлана Совик каже, кабінети тут замалі та не відповідають санітарним нормам. У нас дошка закрила половину вікна, і у класі освітлення дуже-дуже для дітей слабеньке. Навіть бачите, що ми поставили денні лампи, але вони все одно не дають нам великого ефекту. Я мушу чекати, поки їх не повідправляю всіх додому, а зараз, коли трошечки вже на вулиці темно, ми трошки скорочуємо перерви, і йдемо раніше трошки додому, тому що діти бояться йти в другу зміну темно додому. Батьки виходять проти них. Дзвонять за ними. У школі є 21 клас, в основному корпусі 17 кабінетів, тому всі учні там не можуть навчатись, каже директор школи Юрій Кривак. У 2017 році почали добудовувати нове приміщення за гроші субвенції соціально-економічного розвитку. Тепер фінансування припинили. Кошти виділялися нормами, там по 2 мільйони, по 3 мільйони, отакими частинами уряд виділяв, писали постанови, і кожної постанови, там, коли було виділення коштів на інфраструктуру, то тоді на нашу школу виділялося. На даний період часу воно призупинилося. І надіємося, що воно відновиться і накриють, тому що якщо зараз зайдуть дощі, зайдуть сніги, воно просто почне розпадатися, і кінцевий результат ми будемо мати довгобуд, який треба буде просто брати, переробляти. Або по-новому це зносити і нове будувати. За проектно-кошторисною документацією, будівництво нових корпусів коштує 32 мільйони. У 2017 році провели тендер на понад 20 мільйонів гривень, каже начальник відділу освіти, молоді та спорту Заставнівської районної державної адміністрації Борис Баглей. Залишилося у нас 4,2 мільйона гривень фінансування цього року і залишок невикористаних коштів з минулого року на суму трошки більше 1 050 000. Вийшла резолюція чи доручення казначейства призупинити фінансування цих робіт по всій Україні за згідно розпорядження номер 500 від 10.07.19 року. Ми уклали додаткову угоду на менші суми, на 1 мільйон гривень, потім на 4,2 мільйона. Якщо хоч чуть-чуть нам дозволять розблокувати, ми зразу за 2 тижні зможемо ці роботи робити. Міністерка фінансів України Оксана Маркарова на брифінгу 16 вересня сказала, що міністерство попросило громади повернути гроші субвенції, аби перевірити, на що їх витрачають. Тому фінансування об'єктів тимчасово заблокували. Ілона Захарук, Володимир Дорож. Новини на Суспільному. Амбулаторія у Мамаєвцях увійшла в топ-3 приватних медичних закладів України, які отримали найбільше фінансування від Національної служби здоров'я України. Зокрема, за 9 місяців цього року амбулаторія отримала 3 мільйони 900 тисяч гривень. Амбулаторія має відділення у Лужанах. Там працюють 3 сімейні лікарі, у Мамаєвцях – 4. Ремонт приміщень в обох селах зробили до відкриття медичного закладу. Обладнання мали, бо працюють на базі колишньої мамаєвської амбулаторії. Докупили комп'ютерну техніку, каже Оксана Якубович. Наразі лікарі амбулаторії підписали з пацієнтами 9970 декларацій. Ми надаємо спектр послуг первинної медико-санітарної допомоги.
Це огляд, аналізи, ЕКГ, призначення. У нас є великий спектр обслуговування. Тобто і системи ми робимо, і всі призначення, які необхідно, ми робимо на місці. З вторинною ланкою ми також тісно співпрацюємо. Направляємо хворих або на вторинну ланку, або на третинну область. Амбулаторія обслуговує населення Мамаєвців, Лужан та Нового Киселева. Фірма, яка відкрила медзаклад, орендує приміщення, гроші сплачують у бюджет селищної ради. У дошкільних навчальних закладах номер 10, 18 та 20 встановили систему опалення до початку опалювального сезону. Про це нам сказав заступник Чернівецького міського голови Володимир Середюк. У садочках за підтримки НЕВКО замінювали вікна, двері, систему опалення та утеплювали фасади. Два тижні тому в садочку номер 18 у стінах були дірки та стирчали труби, не під'єднані до батареї. Система опалення була не встановлена. Тоді Володимир Середюк нам повідомив, що підрядник не вклався в терміни завершення ремонтних робіт. Їх проводила Поліська логістична компанія. Її керівник Дмитро Булейко нам у коментарі сказав, що роботи у дитсадках будуть завершені до 10 жовтня. Система опалення змонтована, змонтовані радіатори і основні магістралі. Ще буквально сьогодні-завтра закінчують незначні деталі і встановлюють ІТП. То ІТП – засіб індивідуальний тепловий пункт, однак якщо б стояло зараз питання нагального запуску системи, то вона повністю є готовою. У садочку номер 10 ще тривають зовнішні роботи з утеплення фасаду. За словами Володимира Середюка, міська рада повідомила НЕВКО про порушення умов договору підрядником. Він подавався на тендера, які останні гралися, і був дискваліфікований як такий, що не відповідає кваліфікаційним умовам. Нас підтримав в цьому і НЕВКО. Вчора радіопромінь отримало 38 FM-частот у 22 областях України, 15 обласних центрах, зокрема в Чернівцях. Нацрада задовольнила всі конкурсні заявки радіопромінь, хоча на 13 частот претендували й інші мовники. Радіопромінь представляли голова правління Національної суспільної телерадіокомпанії України Зураб Аласанія та виконавчий продюсер радіопромінь Максим Яковенко. Вони акцентували увагу на тому, що це 100% україномовна радіостанція, яка транслює 90% пісень українською мовою. Послухати нове радіо у Чернівцях можна буде на хвилі 105 FM. На цьому випуск завершено. Я з вами не прощаюся. До зустрічі о 17 годині.